Комод – це дуже функціональний предмет меблів, який повинен бути в кожній оселі, і ми вам це сьогодні доведемо. Комод поєднує в собі місткість шафи і компактність тумби. Це дозволяє його використовувати навіть у невеликих кімнатах. Комод насправді це нащадок скринь наших бабусь, що пережив велику кількість змін і трансформацій, а зараз поєднує в собі набагато більше функцій. Комоди бувають різні по габаритам і функціоналу. Все залежить від того, к якому гарнітуру ми будемо його підбирати. Перевагою комода є його багатофункціональність. Це елемент інтер'єру, що легко можна вписати в будь-який простір завдяки різновидам розмірів і форм. Висота комода часто дозволяє навіть дітям дістати потрібну річ. Самим популярним матеріалом для зготовлення комодів є МДФ крашений і дерево. Різновиди матеріалів, з яких виготовляють комоди, дозволяють підібрати оптимальний варіант для будь-якого інтер'єру. У дитячу краще обирати комод з натурального дерева, а ось у передпокій більше підійде МДФ фарбований. Стиль комода залежить від загального стилю кімнати, в якій він буде стояти. Якщо ваш будинок оформлений в класичному стилі, то і комод вам потрібен якісний, витончений з цінних порід дерева. Якщо кімната має сучасний дизайн, то бажано замовляти і комод чітких форм та спокійних відтінків. Колір комода слід підбирати, зважаючи на колір стін і водночас поєднуючи з іншими меблями. Зважаючи на власний смак і поради фахівців, кожен зможе обрати для себе ідеальний варіант. Сподіваємось, ви сьогодні з нами обрали комод, який прийшовся до смаку саме вам.